Вітаю усіх на черзі огляд найважливіших подій Закарпаття станом на 20 березня. У студії працює Олександра Балух. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги розкажуть про наступні події. Блокада траси, черга на кордоні, підпал як розправа, пожежа на підприємстві, стан доріг, коли ж ремонт, заробити на життя продавці-пенсіонери, суд триває, куди зникли гроші, допомога від держави, догляд за людьми із інвалідністю, всеукраїнська конференція, підвищення кваліфікації, строкова служба, грошова допомога. 2629 військових загинули з початку проведення антитерористичної операції. Таку статистику на брифінгу 20 березня озвучив речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. Із них 2220 військовослужбовці Збройних сил України. Інші загиблі з лав Національної гвардії, МВС, Держприкордонслужби, СБУ, Державної служби з надзвичайних ситуацій, повідомив полковник. Також за цей час майже 9,5 тисяч військових отримали поранення, із них більше 7,5 тисяч – військовослужбовці Збройних сил України, зазначив Лисенко. Президент Порошенко заявив, що не бачить сенсу у проведенні дострокових парламентських виборів. Про це він сказав, виступаючи на засіданні Ради регіонального розвитку. Він зазначив, що щиро поважає вибори, у тому числі й дочасні. Порошенко нагадав, що це було доречно після Революції Гідності, коли у Раді були регіонали і комуністи. За словами президента, він регулярно вивчає дані соціологічних опитувань і наразі не бачить можливості оновити склад парламенту. Міжнародний валютний фонд ще не визначився із новою датою засідання Ради директорів із питання завершення третього перегляду програми розширеного фінансування для України. Це засідання призначили на 20 березня, однак відклали, аби оцінити вплив останніх подій на програму співпраці. У Мінфіні заявили, що засідання перенесли, аби уточнити розрахунки економічних наслідків від блокади і захоплення українських підприємств на непідконтрольних уряду територіях Донецької та Луганської областей, а також у зв'язку із визнанням російською стороною документів, виданих на цих територіях. Наслідки блокади траси міжнародного значення Київ-Ковель-Ягодин-Копачами-Бурштину у Рівненській області відчутні на Закарпатті. Через це велика кількість вантажівок змінила свій маршрут за кордон та вирішила прокласти його через Закарпаття. А саме міжнародний пункт пропуску Ужгород, черга до якого цими вихідними сягала кількох кілометрів. Чи дійсно причиною затору на українсько-словацькому кордоні стали так звані копачі бурштину, або ж чи є на це інші причини, з'ясовували мої колеги. Навіть без блокування кордону черга до вантажного відділення міжнародного пункту пропуску «Ужгород» простяглась на декілька кілометрів. Вантажівки і надалі повільно рухаються у бік держрубежу. За попередніми даними, причина черг у блокуванні кордону копачами бурштину на Рівненщині. Однак з цим не згідні українські прикордонники, які наводять інші причини затору. Як правило, завжди утворюється черга в неділю. Причина одна – транспортні засоби по території Словаччини не рухаються у неділю, тому що у них заборонений рух по дорогам міжнародного сполучення для вантажних транспортних засобів. Водії і перевізники це знають прекрасно, тому для того, щоб не було простою транспортних засобів, вони не направляють свої машини в суботу ввечері. А фактично вже в неділю після обіду, в неділю ввечері вони масово їдуть до пункту пропуску, щоб не тривалий час не очікувати на території Словаччини. Станом на 12-ту годину понеділка, зі слів представників Чопського прикордонного загону, в черзі стоять близько 170 вантажівок. І хоч за добу пункт пропуску «Ужгород» в змозі оформити 125 транспортних засобів, труднощі у перетині кордону виникають саме на словацькій стороні через роботу одного рентген-сканера. Аби пришвидшити пропуск, словацька сторона пообіцяла долучити ще один апарат. За добу на виїзд з України ми оформляємо 125 транспортних засобів – це наша пропускна спроможність. За останню добу, за неділю, ми оформили 174 транспортні засоби, тобто більше пропускної спроможності. Не чули про блокування кордону копачами бурштину і самі водії вантажівок. Зі слів далекобійників, їх маршрут пролягав саме через цей пункт пропуску. Однак, що стоятимуть біля кордону більше доби, і гадки не мали. Для декого це вперше. Я таке не можу вам сказати, бо я не в курсі діла. Діло в тим, що у мене вантаж сугубо Словакія.
І я зато поїхав сюди на АТО, бо воно вигідніше, ближче і то. Що мені би було десь в другій Польщі, туди я б сюди був не їхав. Так що то я не можу сказати, що там щось закрили. Я став після вчора десь в 8 годині. Вже, ну я знаю, десь там, де на Пісочет поворот. І так від після вчора, от сьогодні. Давненько не було такого. Давно. Не зрозуміло, хто не робить, чи наші, чи словаки. Не зрозуміло. Здається, таке враження, що не ті, не ті. Слабо йде, слабо роблять. Погано. Слаба. Просто пропускна спроможність, та все. Словаки погано приймають. У свою чергу прикордонники заспокоюють. Кажуть, впродовж наступної доби черга повинна зникнути та закликають по можливості планувати перетин кордону в інших пунктах пропуску. До слова, днями закарпатські митники виявили у китайця майже 26 кілограмів бурштину. Іноземець ні в митній декларації, ні усно не зазначив, що перевозить товари, які підлягають обов'язковому декларуванню. Пакунок із сонячним камінням митники виявили у його особистих речах. Наразі щодо іноземця складають протокол, незадекларований товар вилучать та спрямують для проведення відповідної експертизи щодо вартості каміння. Нагадаємо, як ішлося у доповіді директора бюро прикордонної поліції та поліції у справах іноземців Владислава Чемі, словаки з початку року перехопили утричі більше контрабандного бурштину з України, ніж за увесь минулий рік. Повернення 90-х. У Сваляві уже не вперше протягом останнього часу горять підприємства та автівки. Вихідними сталася пожежа у одного із підприємців. Про причини і наслідки інциденту дивіться у сюжеті. Із самого ранку на деревообробному підприємстві розбирають те, що залишилося від колись потужного цеху після масштабної пожежі. Пожежа пошкодила у Сваляві меблевий виробничий комплекс «Кроквуд». У ніч із 18 на 19 березня вогонь охопив один із цехів товариства. Протягом 6 годин рятувальники боролися із пожежею. Завдані збитки оцінюють у більш ніж 2 мільйони гривень. У момент підпалу на підприємстві були охоронець і кочегар, які і викликали вогнеборців. З 2 до 8 ранку у неділю кілька машин Свалявської та Полянської пожежної частин гасили вогонь. Він міг перекинутися і на інші цехи, та пожежу вчасно локалізували. Все ж стихія встигла наробити чимало біди. Вщент згоріли верстати на тарцювальній лінії, покрівля в цеху, 100 метрів кубічних готової продукції, що була під навісом. Тут, власне, і був епіцентр загорання. Вогонь пошкодив також кабелі на електричних стовпах. Цехові були розміщені 5 верстатів, на яких працювало в загальній кількості 16 працівників, які на даний момент залишилися без роботи. І незрозуміло, коли вони приступлять до роботи, адже зараз паралізована робота усього підприємства. Мінімум 2 тижні потрібно, аби воно знову запрацювало, а на відновлення цеху, що згорів, піде мінімум кілька місяців. Збитки колосальні і, що прикро, підприємство не було застраховане. Тож власникам доведеться за свій кошт відновлювати втрачене. За словами співзасновника товариства, пожежа не випадкова. Я так думаю, що це із-за моєї політичної якоїсь ініціативи, а також думки, які я висловлюю. Справа вже в поліції, правоохоронці кваліфікували її як підпал і розпочали кримінальне провадження. Наразі у поліції вже розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194, це є умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. В ході розслідування будуть призначені відповідні необхідні експертизи, які мають дати відповіді на ці запитання, тобто як саме відбулося загорання і всі обставини. Чим підпалювали цех, хто саме і навіщо, мають визначити правоохоронці. Та, як показує практика, винних не знайдуть і не покарають. Або ж, як тільки про інцидент забудуть, справу легко можна буде зам'яти і перекваліфікувати.
В обласній раді сьогодні, 20 березня, засідала бюджетна комісія. Найперше депутати розглянули блок фінансових питань, що стосується внесення змін до обласного бюджету та використання коштів резервного фонду. Говорили депутати про розподіл субвенції із держбюджету місцевим бюджетам на підготовку і проведення перших виборів депутатів сільських, селищних, міських рад, територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів 30 квітня 2017 року. Її сума складає майже мільйон гривень. Депутати порушили питання і щодо митних платежів на ремонт доріг у рамках експерименту. Члени комісії відзначили, що за три місяці 2017 року усі митні надходження пішли у держбюджет і жодних відрахувань на утримання доріг краю у рамках експерименту немає. Відтак, обласні обранці розглянули низку цільових галузевих програм та змін до вже діючих у сфері освіти, охорони здоров'я, екології, спорту, туризму і рекреації. І у продовження теми. Обласним державним адміністраціям передадуть на баланс у 2018 році 120 тисяч кілометрів автомобільних доріг, а також вони отримують близько 15 мільярдів гривень із дорожнього фонду для утримання цих автошляхів. Про це сьогодні сказав міністр інфраструктури України Володимир Омелян під час засідання Ради регіонального розвитку за участю президента України Петра Порошенка. Цього року необхідно створити нормативну базу для переходу у 2018 році на новий механізм фінансування. У 2017 ж році планується провести інвентаризацію доріг місцевого значення, які підлягають передачі, та погодити переліки із відповідними обласними державними адміністраціями. Для цього необхідно створити спільні комісії з питань передачі доріг. Знову ж таки повертаємося до дорожньої теми. На Хущині одні шляхи хоч частинками, проте ремонтують, а до інших роками зовсім немає діла. Йдеться про автошлях, який сполучає два сільські населені пункти району – Данилово та Олександрівку. Тут наразі суцільне бездоріжжя. Капітального ремонту дорога не бачила десятки років. Місцеві обурені, а найбільше ті, хто часто за кермом власного автотранспорту. Докладніше про це уже за мить. У Хуській Олександрівці напрямки замість шляхів. Про це відомо і місцевій владі, і тутешнім водіям. Останнім, без перебільшень, потрібні залізні нерви, аби дістатися до місця призначення. Без лайок і прокльонів короткотривала подорож не обійдеться. Місцеві розповідають, їм настільки набридло чекати від держави дорожнього ремонту, що готові самотужки братися за нього. Дорога вже все неправильно роки. Правильно самі. Хотіли люди бентонірувати, але голова не давав. Люди йшли на сільську раду там, що задоворювати, би самі купувати асфальт, але не давали, коротше. Так капітально треба було ремонт, бо машини їздять постійно тільки, машини все б'ють. По яму, колесо. У Данилові ситуація не краща. І тут яма на ямі. Відтак об'їдеш одну, в іншу потрапиш. Водії ж цю дорогу називають одним словом – жах. Всі ще жалують на дорогу. Найщущо йде до Олександрівки. От. Була вже така, значить, що знімали давно, вже по 7-5 років знімали. Кажу, я уміряли, здавали на кінокамеру. А дорога не є. Місцеві також обурені і не перестають скаржитись на погані дороги. Люди додають, що перевізники відмовляються їздити такими шляхами. Тим, у кого немає власного автотранспорту, доводиться теж непросто, адже немає змоги дістатися сусіднього села чи навіть районного центру. Автобуси кажуть, не хочуть йти, бо дорога паскудна. Таксісти не хочуть йти, бо дорога до Сандра не йде. Дорога не є. Що робити? Як давно ремонтували? Давно ремонтували, вже в них 4 роки. Тому. Латали ями? Латали. А люди шандрівські свою силу ремонтували, засипали ями. Оп'ять треба засипати. То все ще сказило, потерлося. Не є. Все, повбивали автобуси, машини. Ями сталися, як були. Коли дорогу з сполученням Данилово-Олександрівка таки відремонтують, покаже час. А людям залишається лише одне – чекати. На акцію протесту вийшли студенти у Мукачеві. Запевняють вони проти вирубки лісів. З учасниками мітингу поспілкувалася Анна Тофт.
Під будівлею Мукачівської міської ради зібралися молоді та ініціативні жителі міста Мукачева, які виступають проти вирубки лісу. Молодь хоче, аби влада приймала рішучі дії, і вони чули не тільки гучні заявки щодо припинення вирубки знищення дерев, а й конкретні дії. Наші гори пустіють, і з кожним часом вони все лисіші, лисіші, і з часом вони винищують взагалі наші ліси. Ми проводимо мітинги і надіємося, нас почують, щоб припинили незаконну вирубку лісу. Проти вирубки лісу молоді активісти уже протестували у Воловецькому районі. На цьому ініціативна молодь не зупинятиметься, тому подібні акції планують провести і в інших районах області. Заробити на життя. До М-студіо звернулися пенсіонери, що торгують домашньою продукцією неподалік від Зеленого ринку. Представники ж муніципальної поліції виганяють людей і, за словами самих продавців, нищать їхній товар. Ми намагалися поспілкуватися із пенсіонерами, із перехожими, а також почути думку самих муніципалів. Що із цього вийшло? Далі Анна Товт. В редакцію телеканалу «М-студіо» надійшов лист від жительки Мукачівського району, в якому йдеться про таке, цитую. «Багато бідних, що не в змозі сплачувати базарне мито, стають на клаптик землі біля Зеленого ринку. Муніципальна поліція зранку до вечора ганяє людей. Ми зверталися до влади Мукачева з проханням дозволити нам торгувати тамарно. Мабуть, ми повинні помирати з голоду. Так вирішує влада, бо вони наводять порядок і дотримуються закону». За словами людей, муніципали вдаються до нецензурної лексики та навіть нищать товари. Мене я навіть цей долу брали за плечі і виганяли з Зеленого базара. Беруть за плечі, просто тя дручають, гет, іди оці, іди, іди, іди. Ну, не вважаєш його, не ташку забрати з товаром, то для них норма. Неодноразово попереджали і так, знаєте, грубо, по-хамськи. Я бачила, що зінку, жінку сумку урвав, пірвав. Потрепав молоко з молоком. Все це боїмо тих поліцаїв та нас ганяють, я фотографірую. Та не я фотографірую, я не краду. Добрий день. Я не повноважений з вами давати коментарі. Будьте добрі звертатись до нашого керівництва. Ви на роботі, ви зараз виконуєте свої обов'язки. Я маю право поставити і почути відповідь. Вибачте, але я даної інформації не володію. Тобто ви не знаєте, яким ви законом керуєтеся? Ні, я знаю. Можете сказати, на підставі якого закону ви дієте? 15 стаття по міліції. Ні, всі питання на рахунок цього, яким законом ми керуємося, на рахунок приписів і на рахунок всього іншого. Будь ласка, зверніться в раду, щоб це так сказати, муніципальна поліція. Вони нічого доброго не роблять. Вони що, єден базар мають, більше не чтуйка. От над цими сільськими жонами вони туйкали, мають права. І більше нічого не роблять там муніципальна поліція. Де їх ще видно? Зробити для сільських бабок, бо там продавали молоко, а не перекупщики постояли. А чого там на першому столі продавуть отруйку? На пацкуни, на все. То на першому столі на базарчику має бути. На ринку здебільшого торгують ті, хто має багато продукції. Бабусям, які принесли кілька пляшок молока і заплатили за дорогу, якщо ще й доведеться заплатити за місце, нічого не залишиться. А вільні місця на ринку для таких людей зазвичай на останніх рядах, куди покупці доходять вкрай рідко. Я принесу від себе, відірву від дітей, щоб щось купити, щоб якось продихати, щоб якось це прокормити. І на стіл, добре, я там стою на столі, але я вийшла вже, я стіл заплатила, місце 9 гривень. І на базарі не дають, а міста немає. Ми почали нас ганяти, бо то, що мають ринок зелений, газди, і то, що клітку, вони просять, бо люди розганяли, бо їм йшли платити базарний збор. За торгівлю з рук передбачена адміністративна відповідальність статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Виключна компетенція щодо притягнення до адміністративної відповідальності, якої належить органам Національної поліції. Тобто ми бачимо, що муніципальна поліція перейняла на себе функції Національної поліції. Старенькі кажуть, просили міську владу, щоб для них виділили місце, де вони спокійно могли б продавати свою продукцію, а не тікати від муніципалів як злочинці. Якщо я маю щось домашнє, то його треба продати, щоб мати якісь копійки, тому що треба думати про тих людей, обов'язково.
Їх кинули на произвол судьби. Тож, чому муніципали займаються не своїми прямими обов'язками? Таке питання виникає у пенсіонерів. Що робити стареньким, які йдуть торгувати на вулицю, щоб заробити собі кілька гривень на життя? Триває розгляд справи стосовно зниклих грошей Ощадбанку та інкасаторів. У Мукачеві відбулося уже друге судове засідання. На цей раз у судовій залі можна було побачити представників відповідача, тобто фінустанови. Як усе пройшло та яким було рішення суду, дізнаємося із наступного сюжету. У наших попередніх матеріалах ми вже розповідали про долю Василя Шкрюби, колишнього інкасатора Мукачівського відділення Ощадбанку. Про те, як він працював звичайним водієм у бригаді із трьох охоронців. І як його підставив один із напарників. Колега зник із великою сумою грошей. І тепер пан Василь змушений доводити, що не причетний до махінації. Розповідали ми і про те, із яким скандалом звільнили інкасатора за статтею про недовіру. Сьогодні чоловіку в Мукачівському міськрайонному суді вже вдруге. На цей раз нарешті з'явився відповідач і можна було розпочати розгляд. Спочатку суддя надав слово позивачу, який висловив свою позицію. 27 числа 2012 року, 2016 року ми знаходимося на маршруті по збору коштів клієнтів. Хто у вас по інструкції повинен здавати кошти? У вас троє в екіпажі. Я водій інкасатор, повинен здавати приміч і тарніку. Ви два водії інкасатори. Ви за руля не виходите? Так, я не маю права. Захист представник Ощадбанку розпочала із того, що намагалися випхати за двері нашу знімальну групу і заборонити журналістам працювати. Однак його честь Василь Слюсарчук виявився прибічником відкритості та прозорості судових процесів і зазначив, що навіть якщо ощадбанківцям є що приховувати, преса все одно залишиться в судовій залі. Згідно з законом про судових інстанцій судів, вони мають право безперешкодно приймати участь і зйомки проводити. Присядьте. Чи вам є що приховувати? Зокрема, представник фінустанови намагалися довести, що Василь Шкрюба, згідно зі своїми посадовими інструкціями, мав безпосередній доступ до коштів і міг бути причетним до їх зникнення. Начебто трапилося це під час транспортування грошей. Ми звертаємо увагу, що на даний час триває досудове розслідування в рамках кримінального провадження по факту крадіжки вказаної суми, яка була призапасована бригадою сектору інкасації, перевезення в складі переміччя та рекола Шкрюби. Коло осіб, які вчинили вказаний злочин, встановлюється. Тому стверджувати, що Шкрюба не привласнює вказані кошти в даний момент або привласнює їх, ми не можемо. Ось всі матеріали справи. Серед них є і копії посадових інструкцій, якими мав керуватися водій-інкасатор. У разі призначення на маршрут як інкасатора водія автотранспортних засобів – додатково. Перед початком роботи на маршруті заправляти автомобіль пальним. Своєчасно подати автомобіль до місця посадки бригади. Доповідати старшому бригади про готовність транспортного засобу до маршруту. Обов'язково отримати на кожне завдання з інкасації коштів або перевезення валютних цінностей шляховий лист. Не залишати кабіну автомобіля без дозволу старшого бригади. Як він мав супроводжувати кошти, якщо в нього фактично не було права залишити кабіну автомобіля? Незрозуміло. Висновки робіть самі. Суддя міг би вже цього дня винести вирок, однак через нестачу документів зробити цього не вдалося. Позивач просто не зміг надати довідку про доходи. І вини Василя Шкрюби тут немає. Йому просто відмовив роботодавець, тобто банк. Та що там казати, коли навіть Ощадбанк проігнорував прохання суду надати цей документ? Яку довідку Шкрюба мав виготовити по зарплаті і дати в суд? Він міг звернутися в Ощадбанк і отримати довідку за останні два місяці. Ну, я не знаю. Ну, в принципі, ми витребували довідку від вас. У вас бухгалтерія, а не у нього вдома. Одним словом, важко судитися із банками, коли в них є всі відомості про вас. Є велика надія, що завершиться судова тяганина на початку квітня. Саме на 3 число заплановане наступне засідання у цій справі. Із початку року змінено підхід до визначення розміру допомоги з догляду за людьми з інвалідністю першої чи другої групи унаслідок психічного розладу. Що це за зміни і як отримати такий вид допомоги? Мої колеги дізнавалися у відділі державних соціальних допомог управління соціального захисту населення виконавчого комітету Хустської міської ради. До слова, у Хусті на обліку наразі близько 4 десятків родин, які отримують таку державну допомогу.
Відповідно до закону України про психіатричну допомогу, особі, яка проживає разом із інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, який за висновком лікарської комісії медичного закладу потребує постійного стороннього догляду, передбачено виплату допомоги на догляд за ним. Її розмір дещо змінився. 2 грудня 2016 року Верховна Рада України прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України, якими було внесено, зокрема, і зміну до статті 5 закону України про психіатричну допомогу. Даними змінами передбачено, що з 1 січня 2017 року розмір зазначеної допомоги розраховується як різниця між трьома прожитковими мінімумами для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї за попередні 6 місяців, але не може бути більший, ніж прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць. До нововведень норма передбачала, що ця допомога не може бути більшою, ніж мінімальна заробітна плата. Порядок призначення не змінено, перелік документів такий самий залишився. Теж треба довідку про склад зареєстрованих, заяву, документ, що посвідчує особу, яка звертається за призначенням допомоги. Потрібно висновок ЛКК про потребу у призначенні такої допомоги та копію медичного висновку хворої людини. У Хусті на обліку наразі близько 40 родин, які отримують подібний вид державної допомоги. Ця допомога теж призначається на 6 місяців. Кожен період треба поновлювати цей пакет документів. Ну, але наші заявники, які вже одержуються від допомоги, ознайомлені вже з цим порядком, тому проблем у нас немає. Статтею 7 закону України про державний бюджет України на 2017 рік передбачено у поточному році прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць у розмірі з 1 січня 1544 гривні, з 1 травня 1624 гривні, з 1 грудня 1700 гривень. Тож максимальний розмір допомоги на догляд за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу з 1 січня становить 1544 гривні на місяць. На мою думку, що там необхідна допомога, то однозначно. Для таких людей допомога необхідна. Чому ви так думаєте? Ну так я думаю, що у наш час піклування їм треба гроші на лікарство, що там не вистачає їхньої пенсії, які їм виплачують 1000 гривень. Їм однозначно не вистачає на одно лікарство, а ще треба й жити, їсти. В Ужгороді вперше асоціація анестезіологів провела освітню всеукраїнську конференцію для лікарів та медсестер. Усе, аби оцінити знання медичних сестер та підняти їхній рівень. А ще, як кажуть самі лікарі, в Україні значна плинність кадрів. Про усе детально у наступному сюжеті моїх колег. Сьогодні до обов'язків медсестер входить широкий спектр роботи. Вони повинні виконувати її відповідально, але оперативно, адже доводиться стикатися чи не з усіма патологіями у пацієнтів. Наші медсестри виконують практично всю роботу. Лікар робить назначення, медсестра виконує всі маніпуляції, включаючи внутрівенні, капельниці, мишечні, догляд за апаратними хворими, догляд за лежачими хворими. Однак не обходиться без проблем і у медсестер. Одна з них – плинність кадрів. Неналежне фінансове забезпечення змушує звільнятися з роботи працівниць з великим досвідом роботи. Ситуацію ускладнює і те, що в молодих медпрацівників відчутна нестача знань. Причиною цього замкнутого кола лікарі називають у тому числі нестачу відповідних закладів навчання. Найбільша прогалина пов'язана з відсутністю систематичності навчання на симуляторах, тобто на манекенах. Це в зв'язку з тим, що взагалі нема місць, де це сестрами проводиться. Навчальні заклади, от ми бачили більш-менш підготовлений навчальний заклад Інститут медсестринства в Житомирі. Там цілий клас, 5-7 манекенів, він пристосований до такого навчання. Але це було єдине місце, де ми бачили, де для сестер це організовано. Особливо гостро стоїть питання заробітної плати. Якщо за кордоном медсестри отримують до 3000 євро, то в Україні в рази менше. А відтак і зникає мотивація покращувати свої знання. Якщо доктори, що худо-бідно ходять на конференції, на конгреси, читають літературу, що наші медсестри, на жаль, в наш час, коли у них такий графік роботи, що вони приходять і думають за дім, і потім на пару суток йдуть додому, там працюють, їм підвищувати свій кваліфікаційний рівень, на жаль, немає ні часу і, мабуть, ні бажання.
Власне, на сьогоднішній конференції лікарі намагаються обговорити з медсестрами та визначити ті самі прогалини. Окрім цього, проведуть і анонімне анкетування, аби виявити рівень знань медпрацівників та у якій галузі потрібно його підвищувати. На військову строкову службу планують призвати близько 300 юнаків. Це хлопці віком від 18 до 27 років. За це строковикам виплачуватимуть грошову допомогу у сумі 6400 гривень. Вони також не будуть брати участь у бойових діях на сході країни. З подробицями – мої колеги. Цієї весни близько 300 юнаків відправляться на строкову службу до Збройних сил України. Відбудуться і військові навчання, наближені до бойових, у оперативному резерві першої черги. Однією з мотивацій долучитися до ЗСУ повинно стати грошове забезпечення. Відповідно до посади, яку вони займають в період проведення цих зборів, і військовому званню. Наприклад, для офіцерського складу, за цей період, що вони перебувають на зборах, виплачується порядка 3000 гривень. Солдату – порядка 1800 гривень. Це за цей період, що вони призиваються на ті навчальні збори. Час перебування на військовій службі також зараховується до страхового стажу та стажу державної служби. За військовиком буде збережено і місце роботи. Після проходження військової служби вони мають переважне право на протязі 3 місяців прийому на це ж саме підприємство, на посаду не нижчу за ту, яку вони займали на час звільнення. Тим, хто успішно виконає програму навчальних зборів, за підсумками року додатково сплатять ще одну грошову винагороду. Хто ж не бажає служити, може взяти відстрочку. Дуже важкі сімейні обставини, а саме це смерть близького родича, хвороба або необхідність догляду за хворою дружиною або дитиною, перебування під слідством, потрапляння під вплив надзвичайних ситуацій, складання державних іспитів у вищих навчальних закладах. Всі призвані юнаки будуть проходити строкову службу у ЗСУ, Національній гвардії та Державній службі транспорту. До служби у зоні АТО строковики залучатися не будуть. На Тисі зловили митника на хабарі. Саме у 500 доларів США співробітник митниці оцінив своє сприяння в оформленні автівки іноземної реєстрації. На місці працювали співробітники Головного управління внутрішньої безпеки ДФС України, управління внутрішньої безпеки ГУДФС у Закарпатській області та Генеральної прокуратури України. Наразі держслужбовці оголосили підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 368 Кримінального кодексу України. На пункті пропуску Ужгород чопські прикордонники виявили крадене авто. Як виявилося, транспорт словацької реєстрації понад 10 років перебував у розшуку. А водієм автівки також виявився житель Словацької республіки. Спрацювала база даних про те, що даний транспортний засіб рахувався як викрадений в базі даних Інтерполу. Відповідно, згідно алгоритму, нами було поінформовано підрозділ національної поліції, які прибули в пункт пропуска. Водій та автомобіль відбули до підрозділу поліції. Надалі саме Нацполіція продовжить слідчі дії, які повинні з'ясувати, чи справді автівка крадена і чи загрожуватиме водію певна відповідальність. І до більш позитивних новин у нашому випуску. Цього тижня на Закарпатті потеплішає до плюс 22 градусів. Перша половина тижня обіцяє бути ще прохолодною і дощовою. У понеділок, середу та четвер можливі опади. Із середи має різко теплішати. В суботу повітря може прогрітись аж до плюс 22 градусів, передбачають українські синоптики. Угорські ж метеорологи не такі оптимістичні. Температурний максимум цього тижня обіцяють на п'ятницю до плюс 20 градусів. Сьогодні, на 67-му році, пішов із життя народний художник України – мукачевець Золтан Мичка. Останнім часом чоловік важко хворів. За попередньою інформацією, похорон відомого митця відбудеться завтра, 21 березня. У 1972 році він закінчив відділення художників-оформлювачів Одеського обласного будинку народної творчості. Член спілки художників України із 1984 року. Учасник художніх виставок, обласних та всеукраїнських, а також закордонних. Учасник міжнародних пленерів та симпозіумів. Редакція телеканалу «М-студіо» висловлює співчуття родині великого митця.
Ось таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що ви побачите у часі вівторка, дивіться з анонсу. Допомога онкохворій дитині, лікування за кордоном, еміграція за кордон, люди виїжджають. Дякую, що ви залишаєтеся із нашим телеканалом. На сьогодні це останнє повідомлення. Я прощаюся з вами до завтра. Зберігайте спокій та любіть один одного. Бувайте!